Весело та гучно. У Дніпрі стартував 6-й міжнародний фестиваль бардівської пісні «Облака». На нього з'їхалися не тільки гості з України, але й з-за кордону. Автори співали своїх пісень, читали вірші та грали на гітарах. До музичної компанії долучилися й журналісти «Відкритого». І закладом на сказочному острові не стремимося ми в дальнюю даль. У руках гітара, з вуст лється авторська пісня. Традиційно біля меморіальної дошки відомого барда Олександра Галича відкрився 6-й міжнародний фестиваль бардівської пісні «Облака». На таку подію, попри карантин, з'їхалися як українські, так і зарубіжні поціновувачі. Не прогавив шанс і Джавід Імамбердієв. Приїхав аж із Азербайджану. Це для мене рідний фестиваль. Я буду читати свої пісні. 200 разів. Буду читати Галича з великою радістю, тому що це я делаю постоянно. У програмі фестивалю концерти, розважальні заходи, творчі майстерні. А я би дзвоночком цокав, а я би крутив педалі, примчався би мимо окон, і тільки б мене видали. Тепер у мене в передній пиліця велосипед. Ми створили деякі площадки для всіх, хто пише музику, пише стихи, либо пише музику на чужі стихи, щоб у чоловіка творча його составляюча, творче начало мала можливість реалізуватися максимально комфортно на сцені, в кругу друзів, показати себе, услышати других, яким-то образом підняти свій рівень і поділитися своїм даром. 6-й фестиваль «Облака» – конкурсний. Серед авторів, виконавців і колективів журі фестивалю визначить переможців. В Дніпрі є любов к бардовській пісні, є коллективы, есть авторы. Ну, конечно, сейчас существует много других форм песенных и всяких таких прочих. Но сохранить вот эту вот тему, где главное все-таки слово, где главная мысль, это очень важно. Фест триватиме 3 дні. Вхід вільний. Мне нравится этот фестиваль, потому что тут достаточно дружная атмосфера и довольно-таки доброжелательные люди. Сплошные пешки тут уютно. Лежу на правильном. Много музыки, много впечатлений. Основна частина фестивалю – на території дитячого оздоровчого табору імені Терешкової, що у Придніпровську. Фінал фесту 3 жовтня о 17-й у Національному центрі аерокосмічної освіти молоді імені Макарова. Там проведуть великий завершальний концерт. Дар'я Пшениша, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий».